Сьогодні 8. Пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. Один український захисник загинув напередодні на Донбасі. Ще троє поранені. Ворог 24 рази відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Неподалік Водяного і Широкіно атакував із БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Поблизу Луганського застосовував ще й міномети 120-го калібру. На новорічні свята та Різдво на Донбасі можуть оголосити перемир'я. Про це заявив спецпредставник ОБСЄ в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. За його словами, в робочій групі учасники продовжили розгляд додаткових заходів щодо забезпечення режиму тиші та підготовки до перемир'я у зв'язку зі святами. Останнє засідання групи цьогоріч відбудеться 19 грудня. США та Європа можуть посилити санкції проти Росії через захоплення українських моряків. Про це заявив спеціальний представник Держдепу США з питань України Курт Волкер. Дипломат стверджує, українських військових та кораблі безпідставно атакували у відкритих водах. І до новорічних свят Росія зобов'язана їх звільнити. Інакше західні держави об'єднаються для боротьби з її агресією. Волкер підкреслив, обидві країни мають право використовувати Азовське море для руху транспорту, і Москва повинна це розуміти. Деякі наші європейські союзники говорили про нові санкції чи посилення існуючих санкцій. Я думаю, що це гідна ідея, ми її розглянемо. Ми продемонструємо нашу єдність у протистоянні Росії і не збираємося просто миритися з її діями. Подивимося, наскільки далеко нам потрібно буде для цього зайти. Ми сподіваємося, що Росія негайно поверне моряків. НАТО посилить свою присутність у Чорному морі. Про це після зустрічі з міністрами закордонних справ Альянсу напередодні заявив голова української МЗС Павло Клімкін. Російська агресія на Азові стала основною темою у стінах НАТО. Олена Абрамович стежила і розкаже більше. НАТО має виробити співмірну та єдину відповідь на акт агресії Росії в Керченській протоці, заявили перед початком засідання Альянсу в Держдепі США. Уніфіковану позицію потрібно сформувати до кінця тижня, наполягає Вашингтон. Європейські союзники повинні продемонструвати в цьому питанні лідерство, адже проблема значно ближча до їхнього дому, аніж до США. Та стосується не лише останніх подій у Азовському морі, наголосив держсекретар Майк Помпео. Росія порушила західні цінності міжнародної співпраці і порядку і вторглася на територію суверенних країн – Грузії та України. Москва також застосувала нервово-паралітичну речовину за кордоном, прямо тут, у Європі, на порушення конвенції з заборони хімічної зброї, яку вона також підписала. Як протидіяти російській агресії, представники Альянсу обговорили з міністрами закордонних справ України та Грузії. Павло Клімкін назвав цю зустріч, цитую, «натхненною та унікальною». Слово взяли представники всіх 29 країн-учасниць засідання. Клімкін попросив надати сприяння в негайному звільненні українських моряків, захоплених Росією поблизу Керчі. Наголосив, вони військовополонені. Та закликав вибудувати стратегічну реакцію на російську агресію. Всім прекрасно зрозуміло, що НАТО має посилити свою присутність в регіоні Чорного моря. Яким чином це буде робитися, це питання і подальшого обговорення, але про деякі рішення ви почуєте найближчим часом. Це, звичайно, і присутність натівських кораблів. Це буде достатньо швидко. Днями пропозицію розташувати натовські кораблі в акваторії Чорного та Азовського морів висувала Литва. Питання для Альянсу не нове. За останній рік тривалість присутності кораблів НАТО в Чорному морі посилилася із 80 днів до 120. Від присутності НАТО в Чорному морі багато що залежить. Під час зустрічі наші союзники чітко дали зрозуміти, що вони й надалі підтримуватимуть Україну та зберігатимуть свою присутність у Чорноморському регіоні. Йдеться як про підтримку Альянсу в цілому, так і у двосторонніх домовленостях. Всесяжний пакет допомоги Україні від НАТО налічує понад 40 проєктів. Велика кількість програм уже виконується. Це вдосконалення системи командування та контролю, захист від гібридних і кіберзагроз, безпека морських кордонів. Проте надати пряму військову допомогу Україні Альянс не може, оскільки наша держава не є членом НАТО. Із Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свиридонов. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
Про Голодомор 1932-33 років говорили напередодні у Брюсселі у будинку історії Європи. Епізоди з трагічного минулого українців досі там були представлені вкрай обмежено. Тому євродепутати вирішили провести в цій символічній будівлі конференцію про Голодомор. Там розповіли, що в ЄС мало хто знає про геноцид, влаштований радянською владою, і наголосили, те, що сталося 85 років тому, має відлуння і зараз. Я теж із села, де перед 1932 роком мешкало понад 600 людей, а вже через рік живими залишилися тільки 123. Це дуже особисте питання для кожного українця. Замовчуючи ті події, ми ризикуємо продовжити російський режим. Те, що ми зараз маємо в Криму, на Донбасі, в Азовському морі, свідчить про те, що нічого не змінилося. Путін тестує, щоб побачити, як ЄС та НАТО реагують на акт відкритої агресії. І очевидно, сьогодні ми досі живемо у світі, коли авторитарний режим використовує фейкові новини, щоб здобути політичний вплив. Тиша, яка переважала у світових медіа під час Голодомору, це один з найяскравіших прикладів дезінформації у ХХ столітті. Італійська поліція затримала хрещеного батька сицилійської мафії, ймовірного ватажка Коза Ностри. Це 80-річний ювелір Сетімо Мінелло. Разом з ним до поліції забрали ще 45 кримінальних авторитетів. Затриманих звинувачують у шантажі, підпалах, нападах і незаконному носінні зброї. Столицю Боснії і Герцеговини охопив смог. Рівень забруднення повітря в Сараєво перевищив норму в кілька разів. Дітей, літніх людей і вагітних жінок закликали без потреби не виходити на вулицю. Повітря найбільше занечищують теплоелектростанції, які з настанням холодів працюють на повну потужність. Окрім цього, Сараєво оточують гори, які утримують смог над містом. Польські школи дедалі частіше відкривають двері для українських учнів. Це безплатні державні заклади, часто навіть україномовні. Ігор Левонок побував в одній з таких шкіл і подивився, як там вчать наших дітей. Колись, ще за часів середньовіччя, ці землі належали Тевтонському ордену. Східна Прусія, а нині – Північна Східна Польща. Повітове містечко Бартошице. А це одна із тутешніх шкіл. В кабінеті директора – герби Польщі та України. Директор пані Любомира розповідає, її навчальний заклад, як для Польщі, особливий. Носить ім'я Лесі Українки. Це дитячий садок і 8 класів початкової школи, яку тут усі називають українською. Своїми витоками цей заклад сягає у 50-ті роки ХХ століття. А нині тут вчаться діти, нащадки тих українців, яких переселили сюди під час операції «Вісла». Або бабуся була українкою, або дідусь, або батько є українцем, або мама. Ну і останнім часом також у зв'язку з ситуацією в Україні економічною, також в нас щораз то більше дітей вчиться з України, коли батьки приїжджають тут на заробітки. У школі навчається близько 130 дітей. Окрім загальних предметів, вивчають мови – польську, англійську, російську як другу іноземну і, звісно, українську. Для старших учнів в програмі є курс історії, культури та географії України. Заклад має музейний куточок в українському народному стилі. Є та сорочки, які в 47-му році наші дідусі, прадідусі, привезли зі своїх сіл. Нерідко у класах можна почути музику та співи. Школа утримується коштом державного бюджету Польщі. Підтримка національних меншин – одна з головних умов членства в Євросоюзі. Ну, я українець, то хотів, щоб дитина теж так почувалася, як я, файно. Ну, щоб, може, теж грала, співала. Ну. У мене цілком і ця життя інакше співпало, що я пішов до цієї школи. Іспити підтверджують, школа забезпечує високий рівень знань, тож серед учнів українців тут вчаться ще й польські діти. Як я поступила в цю школу, ну, так Україна стала моїм таким другим домом. Все батьки також дивляться на те, що діється, всі переживають. Українських шкіл у Польщі всього 5. На одного учня в такому закладі виділяється більше коштів, ніж у звичайній школі. Це дає змогу переселенцям з України легше інтегруватися у польську спільноту та зберегти національну ідентичність. А кількість українців тут щороку зростає, і понад 90% випускників до України не повертаються. З Польщі Ігор Левонок, Андрій Ярковий, новини, телеканал «Інтер». Поки що в мене все. Зустрінемося рівно о 9:00. Підсумуємо інформаційний ранок середи. Дочекайтеся.